Надія Сива мешкає у будинку на вулиці Центральній села Грузевиця. Каже, її будинок якраз у бабіч ділянки дороги з ямами, наче після вибуху. У нас як війна починається, а якщо навіть вона і почнеться, Боже борони, то ми не будемо знати, що вона почалася, тому що ми вже привикли до того бухкання тих машинів. Вулиця Центральна, ділянка дороги Хмельницький-Волочиськ, що проходить Грузевицею. Селяни кажуть, через тутешні баюри водії автівок воліють об'їжджати вузькими селищними вуличками, набережною та провулком Шкільним. Наталя Буряк якраз і мешкає на провулку. Зізнається, за останні 2 роки від потужного руху автотранспорту у неї та у сусідів почали псуватися будинки та паркани. Вулички малесенькі, і це все в хати, прямо тріщать хати. Діти лізуть на плоти і на все на світі, вони не можуть пройти просто. З калітки не вийдеш, заборів людських немає. То це як називається? Це шкода нашого майна. Тепер у селян увірвався терпець. Вони перекрили спочатку набережну та провулок Шкільний. А згодом і трасу Хмельницький-Волочиськ. На дорозі створюється затор. Опитані нами пасажири рейсового автобусу вважають такі методи недієвими. Це не метод рейсовий автобус – спинити і перекрити дорогу. Розумієте? Ну, скоро давайте спинимо. Правда? Я ось їду, допустимо, по роботі, мені треба відвести документи. Да? І оце я повинен тепер стояти, оце, воно мені треба, оце, скажіть. А от Володимир Мізера, водій рейсового автобусу, що курсує між Хмельницьким та Волочиськом, до перекриття ставиться з розумінням. Тут дорога яка? Тут дорога ніяк. Дороги взагалі, що не бачите, що робиться. А ви вважаєте, це допоможе її відремонтувати? Я не знаю. Знаю, вона в кусті. А хто знає? Чи воно поможе? Хотілося б, щоб помогло. За 2 години від початку мітингу до протестувальників приїздить заступник начальника служби автодоріг Леонід Гураль. Посадовець пояснює, за висновками автодорівців, дорожнє покриття на вулиці Центральній почало псуватися через неправильно облаштований 3 роки тому тротуар. К сожалению, зробили з порушенням і зібрали воду додатково ще з правої сторони, як ми бачимо по ходу. А от зараз ви це не проконтролювали. Ми написали в свій час тоді припис, що усунути недоліки. От відтоді оця ця. Селищний голова Чорноострівської об'єднаної тергромади розповідає, дорога Т-2311 Хмельницький-Волочиськ територіального значення, а отож нею має опікуватися служба автодоріг в області. До автодорівців селищна рада зверталася неодноразово. У відповідь запевняють, отримували лише відписки із пропозицією демонтувати тротуар на вулиці Центральній. Ми на це не пішли, тому що казали, що може бути таке рішення суду, тому що не ми будували цю доріжку і розбирати її не маємо права. Ми написали звернення служби автодоріг з проханням дати нам дозвіл зробити проєктно-кошторисну документацію на водовідведення цієї ділянки дороги. Поки вирішуються питання з водовідведенням, автодорівці пообіцяли глибокі ями засипати щебенем, а ділянку дороги з вибоїнами у Грузевиці внести у план ремонту на 2018 рік. Нині йдеться не про капітальну, а про поточну дрібну реконструкцію. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.